Яблучний Спас – одне з 12 головних християнських свят. Цього дня люди ходять до церкви та освячують фрукти, овочі та мед. Також прийнято пригощати яблуками друзів, бідних та хворих. Чимало миколаївців прийшли до церкви з кошиками. Ходимо в церковь, святимо яблучки, грушки, сливи, покупаємо віночки, букетики. Прийшли в церкву, святимо, скупились трошки, що з дачі, що з деревні привезли. Прийшли, виділили час і святимо. З утра ми ходимо в церковь, святимо все, а після приходимо домой, ну, їдимо то, що ми посвятили, і обідуємо со всією сім'єю. Яблучний Спас означає настання осені та перетворення природи. Прийшов Спас, тримай рукавиці про запас. Саме так говорили в народі. В давнину люди проводжали захід сонця 19 серпня піснями. Таким чином прощалися з літніми днями. За народними традиціями, після яблучного Спаса починали готуватися до справжньої осені. Вважалося, що ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими. З цим днем пов'язують і народні прикмети. Зокрема, який яблучний Спас, такий і січень буде. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.